За вбивство людини Волинська Феміда судить як за хуліганство. Саме це інкримінують чи не усім учасникам стрілянини на Луцькій Автоминці. Нагадаємо, там організована банда впритул розстріляла кількох чоловіків. Один від поранень помер на місці, інший потрапив до лікарні. З часу інциденту минуло вже 2 роки, але крапки у цій справі не поставили ще й досі. Днями у Луцькому міськрайонному суді слухали ще 2 фігурантів цієї справи. Відтак, одному учаснику смертельної стрілянини інкримінують вбивство, вчинене з хуліганських мотивів. Ще одному – просто хуліганські дії. На лаві підсудних у Луцькому міськрайонному суді – учасники стрілянини на Луцькій автомийці. Артур Безменов та Євген Зелінський. Першому інкримінують вбивство, вчинене з хуліганських мотивів, а Євгену Зелінському – хуліганку. Як розповіла журналістам вдова вбитого, на минулому судовому засіданні Артур Безменов зізнався у тому, що він стріляв у її чоловіка. Натомість прокурор не квапиться робити висновки щодо вини обвинуваченого. Каже, перш ніж щось вирішувати, потрібно заслухати покази усіх. На даний час прокоментувати ті показання не хотілося, враховуючи те, що є певна ще таємниця, тому що не всі свідки дали показання, і якщо я їх на даний час оголошу, може чинити певним чином тиск на інших свідків, які зможуть дати ті чи інші показання. Можна говорити про те, що він зізнався? Ні, на даний час я не можу це прокоментувати. Ця справа розслідується фактично з березня цього року. Тому що в довгий час особи перебували в розшуку. Ще одного фігуранта цієї справи, Євгена Зелінського, сьогодні у судовому засіданні мали допитати. Однак через погане самопочуття обвинуваченого цього зробити не змогли. Допит перенесли на 24 грудня. Нагадаємо, 5 листопада у Луцьку на вулиці Набережній на автомийці відбулася стрілянина. Одного чоловіка вбили, ще один потрапив до лікарні. Що цікаво, всім учасникам цієї стрілянини, у якій загинула людина, інкримінують хуліганку. Зокрема, учасників стрілянини Тимура Байрамова та Дмитра Нагайчука перших відпустили з-під варти. Потім під домашній арешт вийшли ще 3 – Олександр Барташук, Михайло Ількун, Олександр Кривочкін. А згодом на волю вийшов і Джекія Тамазі. Єдиний, кому в цій історії інкримінують вбивство, то Артур Безменов. В нього стаття «Вбивство з хуліганських мотивів». Щоправда, чи матиме він вирок за цією статтею, то ще питання часу. Анна Романчук, Вячеслав Марушко для новин на часі.